обласному центрі попрощались із двома загиблими на війні офіцерами. Навчання офлайн. Скільки відсотків укриттів підготували у школах Хмельниччини до нового навчального року? З Харкова до Хмельницького. Історія сім'ї переселенців, які 2 тижні прожили в укритті. Прощалися із загиблими військовими у Хмельницькому. Першого в останню путь провели Андрія Неведенчука. Чоловік захищав Україну з початку російського вторгнення у 2014 році, розповідає його побратим Дмитро. Під час повномасштабної війни Андрій Неведенчук обороняв рідну землю від окупантів на південному напрямку, де й загинув, каже Дмитро. Він на фронті ще з 2014 року, з початку війни, був на сході. Потім довший час, він був майже 2 роки на сході, потім тут. Ротація, і вже з початком війни він закінчив вищий навчальний заклад і потрапив туди служити. До підлеглих він відставився чудово, прекрасно, з повагою. Всі його любили, всі його поважали, і він так само. Андрій Неведенчук одружився в квітні, розповідає побратим. У загиблого залишилася дружина, батьки та сестра. Військовий родом із Хмельницького, розповідає директор школи, де навчався Андрій, Олег Сивицький. Він був життєрадісний, душою був в компанії. Нещодавно переглядав архів. У 2005 році, коли вони закінчували їхній клас, виборов кубок до Дня Збройних Сил України. І вагомий внесок в цей кубок ніс Андрій. Пам'ятаю, що в його під'їзді він, не знаю, з батьками зробив в підвалі тенісний стіл. І от в нього були ключі. Ми постійно заходили до нього, каже: Андрюха, давай ключі, йдемо влупити в теніс. Грав він класно в теніс. З другим сьогодні попрощалися 35-річним військовим Вадимом Гаврилюком. Чоловік також захищав Україну на півдні, розповідає його побратим Василь. Вадим – це була людина з великої букви, яка завжди була готова піти на зустріч, допомогти, яка не кинула в складній ситуації. Можна було на нього завжди покластись. В колективі він мав авторитет, всі його дуже цінували, любили. І всі поважали, всі знали, що можна підійти, звернутися, завжди допоможе, завжди знайде такі правильні слова, підтримає. У Вадима залишилися 2 неповнолітніх дітей – дружина та мати. Чоловік родом із Хмельницького, розповідає сусідка Любов Камінська. Десь 10 днів назад довідався до мами і приніс мамі цвіти, вручив. І оп'ять повернувся там, де трудно. Дуже добра дитина, ввічливий. Такий, що добрий день здалеку говорив. Як йде, то слів нема для вираження. Тяжко. Ми сусіди, от зібралися всі сусіди, ще не всі, ще нас багато є, провести останню путь. Поховають загиблих героїв на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 20 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 38 750 російських військових. Противник втратив 1700 танків та 3905 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 856 артилерійських систем та 250 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 221 літак, 188 гелікоптерів та 167 крилатих ракет. За 147 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. На Хмельниччині 20% закладів освіти підготували укриття до навчального року. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації. За словами заступника голови ОВА Володимира Юр'єва, який курує питання діяльності освітянської галузі, звернути увагу потрібно не лише на облаштування укриттів, а й проведення практичних тренувань у разі оголошення повітряної тривоги. За інформацією обласної військової адміністрації, у Хмельницькому, де нараховується 39 шкіл та 43 заклади дошкільної освіти, роботи з облаштування укриттів ведуться з червня. Як розповіла Суспільному виконуючого обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська, для облаштування укриттів необхідно 4,5 мільйони гривень. 7 з 56 шкіл Хмельницької громади власних сховищ не мають. Більшість з них у сільській місцевості. Ми будемо розглядати рекомендації ДСНС, найближчі укриття, які знаходяться навколо закладу в
в відстані 100 метрів. Є такі заклади, які абсолютно нічого не мають поблизу ніякого, ні підприємства, ні установи. Тобто зрозуміло, що за тієї умови, що наявність укриття, то заклад не зможе розпочати очний формат навчання, буде розглядатися лише дистанційно. В Хмельниччині до 10% з 578 шкіл не мають власних укриттів, каже директорка Департаменту освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації Дарія Басюк. У решті шкіл області триває підготовка укриттів. За словами Дарії Басюк, з обласного бюджету для облаштування укриттів у навчальних закладах обласного підпорядкування виділили 9 мільйонів гривень. Створені в кожній громаді і в області моніторингові групи, які будуть обстежувати кожний заклад освіти і давати висновок, чи придатний він для офлайн-навчання. Дозвіл на стаціонарне навчання дає обов'язково голова військової адміністрації. У Дорожнянському міському історичному музеї вперше відбувся благодійний продаж картини. Зібрані гроші передали для захисників-дорожнянців, які зараз боронять Україну від російської агресії. Про це розповіли у Дорожнянському міському історичному музеї. Авторкою ідеї благодійного заходу стала художниця з Доражні Ольга Жолобович. Вона запропонувала виставити на продаж свої картини, а виручені кошти віддати на потреби Збройних сил України. Усі роботи художниці написані після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Картини придбали місцеві жителі, котрі передали їх до фондів Дорожнянського історичного музею. Під час благодійної акції вдалося зібрати 18 779 гривень для військових з Доражні. Немає такої таблетки, яку даєш, воно пройде. Тобто все. Психологічно всі, звісно, надломані. Харків'янка Марина Федевич згадує, як 24 лютого вона разом з дітьми прокинулася від гучних вибухів. Слышала, як все, ну как, гремит, все бахкает, стреляют. Конечно, была паника. Какая реакция? Паника, все, ну, и дети попросыпались, кто куда бежать, никто ничего не знал. Ну, понятно, хватали вещи, и куда? У нас рядом школа. І ми розуміли, що треба біжати в убежище. Так родина Федевич прожила в укритті майже два тижні. Додому забігали на дві години, аби помитися та щось приготувати поїсти. А потім знову в укриття. Втім, життя у холодному та сирому підвальному приміщенні далося в ознаки, розповідає Марина. А як ми не одягалися, не укривалися там якимись пледами, ну, все одно всі почали заболівати, кашляти і все вже, ну, тим більше в підвалі, там і пиль, все, от, такий у нас, ну, як не оборудовані підвали були. Тож родина зібрала мінімальний набір речей та виїхала з міста евакуаційним потягом. Він привіз харків'ян до Хмельницького. Тут вони знайшли безкоштовне житло в хостелі для переселенців. Тут спокійно, можемо вийти погуляти, от, свободно, там, куди-то в парк, там, тут к озеру прийшли. Прогулялись, і от вони навіть не думають, що от где-то что-то може, да, прилетіти чи біжати, тому що ми знаємо, що там везде бахкає, і ми біжимо, сламя голову, тому що знаємо, нам треба швидко спрятатися. Десятирічний Єгор розповідає, хоче повернутися додому. Спокійніше, краще стало, тому що вдома там у нас ми спочатку стріляли, у нас там в 5 часов почали в перший день же ж. Ну тут краще, тому що не стріляють, все спокійно. Ну, домой все равно хочеться. Наразі Марина Федевич займається влаштуванням своїх синів до школи та дитячого садочка. Каже, хоче, щоб вони жили тут повноцінним життям, допоки в їхньому Харкові не настане мир. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Боротьба з курінням. Чи штрафують патрульні поліцейські хмельничан після заборони використання систем нагрівання тютюну? Вільнохаб для дітей у Хмельницькому. На кого розрахований всеукраїнський проєкт і хто може стати його учасником? Майстер-класи та арт-терапія. В обласному центрі запрацював простір дружній до дитини. Бариста Хмельницької кав'ярні Даша розповідає, від 8 до 9 ранку готує щодня відвідувачам десь 20 чашок кави. Каже, багато хто раніше смакував каву з цигаркою, тепер палити не можна ні в кав'ярні, ні на літньому майданчику, ні звичайну, ні електронну цигарку, каже Даша. Вони п'ють каву, йдуть, або з собою забирають, або тут п'ють, а потім йдуть десь курити. Людей не поменшало. Ця дівчина, яка палить у закутку електронну цигарку, не називається та каже, що думає про антитютюнові обмеження. Не знімайте мене, не знімайте. Я нічого поганого в електронних цигарках не бачу зовсім. Юрист Андрій Місяць говорить про внесені Верховною Радою зміни до закону, які почали діяти 11 липня. Не так все однозначно. Що стосується заходів ресторанного господарства? Чітко написано у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Тобто законодавець оперує поняттям приміщення.
Але якщо є вулиці, на вулицях, то я таких проблем не бачу. Ми увійшли близько 20 закладів громадського харчування у середмісті Хмельницького. І лише у двох із них на вулиці побачили людей, які палили цигарки. Не на камеру продавчині кажуть, якщо дуже хочеться палити, можете вийти на літній майданчик. Проте штраф за це будете сплачувати саме ви. Ця жінка, яка називається Ольгою, розповідає, як кілька днів тому палила на вулиці біля ресторану, за що, каже, її хотіли оштрафувати. Тільки закурила і підійшов наряд поліції, патрульні, поліцейські. От, і попередили мене про те, що тут курити не можна і що за паління в недозволеному місці я можу сплатити штраф. Штраф за куріння в недозволених місцях складає під час першого правопорушення від 50 до 170 гривень. Коли ж порушення друге за рік, сплатити треба буде від 170 до 340 гривень, розповідає старша інспекторка патрульної поліції в області Вікторія Тимищук. Відповідальність передбачена за куріння за статтею 175.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З початку року по сьогоднішній день було складено за частиною першою понад 900 постанов та відповідно притягнуто усіх осіб до відповідальності. І за частиною другою, тобто за повторне правопорушення протягом року, було складено майже 200 постанов. За словами інспекторки, курці часто заважають людям, які не курять. Так, неодноразово були такі звернення до патрульної поліції, відповідно, екіпаж патрульної поліції відразу реагує. В нашому місті все менше і менше таких місць, які позначені для того, що тут можна курити. Вище є дитячий майданчик, там деколи і курять, і розпивають пиво, і батьки з дітками. Ну, важко зрозуміти якби цю логіку, де можна курити, де не можна. Юрист зачитує, де курити не можна. На вулиці під під'їздом курити не можна. На дитячих майданчиках, підземних переходах, на вокзалах, станціях, на зупинках громадського транспорту. У ліфтах та таксофонах – ні. У приміщенні на території закладів охорони здоров'я – ні. У приміщенні на території навчальних закладів, у приміщенні на території спортивних фізкультурно-оздоровчих закладів. Із його слів, органи місцевого самоврядування можуть постійно або тимчасово заборонити куріння у додатково визначених ними місцях. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми тут такі ментори, які завжди готові прийти на допомогу. І в будь-який момент діти, наприклад, знають, що якщо в них виникло якесь питання, Аня їм допоможе. Анна Миронова – одна із волонтерок проєкту «Вільнохаб» у Центральній публічній бібліотеці Централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Розповідає, до Хмельницького переїхала Запорізької області. Там працювала актрисою. Я вирішила теж спробувати себе тут, спілкуватися із молоддю, з дітьми. І насправді це було таким острівцем безпеки, який допоміг і мені також відновитися від тих подій, які я зазнала на своїй окупованій території. Проєкт «Вільнохаб» у першу чергу спрямований на роботу з внутрішньо переміщеними особами, розповіла його координаторка в Хмельницькому Світлана Сінькова. Такий статус мають і його волонтери. З 1 квітня, каже, тут організували 66 заходів, більше як для тисячі дітей і молоді. Організовуємо для них різні заходи. Це і такі розвивальні заходи, це і майстер-класи для діток, це і ігротеки, це і тренінги. Навчальні тренінги з кібергігієни, з протидії торгівлі людьми, ну і з медіаграмотності. З червня відвідує «Вільнохаб» Діана Корнієнко з Харківської області. На заняття прийшла разом із мамою Раїною. Дуже часто ми ходимо до бібліотеки, на західи різні, на майстер-класи, нам дуже подобається. У «Вільнохабі», розповіла Діана Корнієнко, отримала перший досвід гри на сцені. Я грала лисичою у сказці «Колобок». Мені вона ізначально подобалась більше усього, тому що вона хитра, красива. Тиждень відвідує «Вільнохаб» у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької громади Марія Ільїна з Херсонської області. У нас тут були майстер-класи, ми малювали, у нас було кіно, ми попкорн їли. Відвідувати «Вільнохаб», розповіла координаторка проєкту Світлана Сінькова, можуть і хмельничани. Один із них – Дамір Герасимюк. Каже, на театральному майстер-класі почувався вільно. Я імпровізував. Імпровізував, так? Тому що ми не репетували, у нас був тільки текст і ролі. І все. Автор казав, і ми робили.
Я не був трішки шокірований, коли мені сталася роль бабусі. Про домінацію я не хотів, тому що коли я грав будь-яка, я ж не мінявся. За словами координаторки проєкту Світлани Сінькової, з його програмою можна ознайомитися завчасно. Ми щотижня оновлюємо свою афішу, роздруковуємо, у нас є такий куточок, і на вулиці ми вивішуємо на дошках об'яви, вивішуємо перелік заходів, який, власне, буде протягом цього тижня, і що буде відбуватися. Таким чином батьки вже просто знають в місті нас і приходять, запитують. У нас є вайбер-група, яка має назву «Активний простір», і наші просторяни там отримують постійно. Щовівторка зранку вони мають інформацію, які заходи будуть протягом тижня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому відкрили новий дитячий центр під назвою «Простір дружній до дитини». Я хочу намалювати таке, і тут сердечки. До центру прийшов з двома дітьми, каже відвідувач дитячого центру Віталій Власюк. Дуже приємний центр для дітей. Бачимо дуже багато розвиваючих і таких, іменно, що є дітям чим займатися. Є як провести час, є дуже корисних розвиваючих ігор. Я думаю, що дітям буде тут цікаво. Сьогодні мають прийти аніматори. Я прошу сюди, щоб порозвиватися і повеселитися. Розмальовує картонний будиночок, розповідає відвідувачка дитячого центру 10-річна Соломія. Зараз я займаюся, малюю, а потім, не знаю, я тільки що прийшла. Багато дітей психологічно навантажені, каже психологиня дитячого центру Іванна Гочак. Будуть проводитися як групові заняття з дітками, так і індивідуальні консультації за запитом батьків. Також буде включено арт-терапія. Також планується проводити тренінги та семінари для батьків. Спостерігається психологічне таке навантаження на діток, відчувається це тривожністю, страхом, безсонням. І також з такими дітками ми будемо працювати. У дитячому центрі працюватиме кваліфікований колектив, каже координаторка центру «Простір дружній до дитини» Ольга Витак. У нас створений дитячий простір, в який запрошуються дітки як внутрішньопереміщених осіб, так і місцевих діток. У нас будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, аніматори, психологи, соціальні педагоги. На базі нашого простору дружнього до дитини є інтерактивна підлога, на якій є до 90 занять і розважальні, і навчальні, та пізнавальні. Також є куточок психолога, де є піщана терапія, арт-терапія. За словами Ольги Витак, заняття в центрі проходитимуть 10 разів на тиждень. Ми запрошуємо діток від 3 до 12 років. Заняття будуть проходити з понеділка по п'ятницю, двічі в день по півтори години. Групу ми будемо формувати відносно того, скільки кількості дітей, яка до нас буде звертатися. Приміщення на 1000 квадратних метрів безкоштовно передають в оренду дитячому центру, говорить директор однієї з IT-компаній Сергій Редько. У нас виникла така, скажімо, ініціатива, щоб надати це приміщення в якості такого нашої гуманітарної допомоги, щоб діти переселенців і діти місцеві могли розвиватись і про них було піклування. Біля 1000 квадратних метрів. Усі відвідини центру безкоштовні, каже Ольга Витак. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.